Антраль – для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. До цієї години ми почнемо зі зведення від аналітиків вивчення, аналітиків із Інституту вивчення війни американського. Вони повідомляють, що припускають, що Пригожин, керівник ПВК Вагнера, показуючи дії своїх найманців у Соледарі, рекламує таким чином ПВК Вагнер безпосередньо і намагається очорнити російські війська. Загалом, він продовжує використовувати роль вагнерівців у захопленні Соледара для підвищення свого політичного статусу та опосередкованої критики російських збройних сил. І загалом, як зазначають в ІСВ, Пригожин опублікував 14 січня, тобто вчора, відеоматеріали, які, як він стверджував, були зняті у Соледарі, і таким чином він намагається продемонструвати роль Вагнера у захопленні цього міста. У звіті пишуть, далі цитую, Пригожин показав командира групи Вагнера, який керував захопленням населеного пункту і вихваляв можливості Вагнера у порівнянні зі звичайними російськими військовими. Сам Пригожин заявив, що ПВК Вагнера досягла успіху завдяки своєму багатому досвіду, незалежності, ефективному військовому обладнанню та чудовій системі управління. Він стверджував, що система управління групи Вагнера стимулює командирів і підлеглих до тісної співпраці на місцях і дозволяє почути скарги рядових бійців. Це за умови, що вони виживуть. Експерти припускають, що цим Пригожин намагається рекламувати подальший набір у ПВК Вагнера і очорнити російські війська, лобіюючи збільшення ролі групи Вагнера і його особисто у війні проти України. Але є невеличкий нюанс. Півроку ведуться бої за Соледар, і лише зараз російські війська, зокрема ті ж таки вагнерівці, досягають якихось примарних результатів. А кількість втрат, які вони поклали і продовжують класти на штурм цього міста, абсолютно перекреслює будь-яке його стратегічне значення. Про це навіть у Пентагоні заявили. Ну і маємо ще інформацію від Інституту вивчення війни американського. Вони аналізують масовані ракетні теракти, по-іншому назвати це не можемо. І тамтешні аналітики говорять про те, що на тлі нової ракетної атаки Росія до смішного вперто прагне виставити агресором Україну. Експерти наголошують на тому, що Кремль продовжує брехати про те, що Україна являє собою екзистенційну загрозу для Росії, аби відхилити українські пропозиції щодо мирного саміту та зберегти вихідні максималістські цілі Путіна. Постійний представник РФ у Раді безпеки ООН Василь Нєбєн сказав, що Київ начебто планував напасти на Москву. От до якого божевілля вони дійшли. Він стверджував, що Україна не зацікавлена у переговорах, є не більш ніж воєнізованою кампанією НАТО. Згадав також, що начебто режим Зеленського є авторитарною диктатурою, яка, цитую, прагне знищити канонічну церкву в Україні, українську православну церкву. Розуміємо, що це все брехня і розуміємо, що про це знають і наші західні союзники, ті, які продовжують Україні допомагати і продовжують не довіряти Російській Федерації. Але загалом виглядає воно десь ось так. Росіяни у своєму прагненні захопити Україну, вони дійшли вже до ось такого маразму і вже розказують про те, що Київ на Москву хотів напасти. Очевидно, цього всього не було, але якось же ж треба викручуватися, коли триденна так звана спецоперація триває уже понад 10 місяців, швидко рік їй буде, а ніяких цілей їхніх, на щастя, не досягнуто. Як то кажуть, ішов 326-й день взяття Києва за 3 дня.